Надвор'є на території Білорусі в середу 27 вересня буде визначати поле повищених атмосферного тиску. Опадків не прогнозується. Увага! У ночні години у особних районах по сході країни на глібі чекаються слабі заморозки до 0-2. У Бресті у ночі плюс 7, у день плюс 19. У Гродні ночная температура повітря плюс 7, денная 18 тепла. У Витебску уночі плюс 3, у день 16, выше за 0. У Могилеве уночі 4 тепла, у день плюс 17. У Гомелі так само уночі плюс 4, у день 17, выше за 0. У Минску ночная температура поветра плюс 6 градусов, дённая 17 тепла. У ближайшие дни в столице опадков не прогнозуется. У четверг плюс 13, у пятницу 10 тепла. Надворье в соседних краинах. У Москве плюс 11, у Вильнюсе 16 с плюсом, у Киеве так само плюс 16, у Варшаве 19 тепла. Надворье в Заходней Европе. У Парижа плюс 22, в Берлине плюс 20, у Вене 19 тепла, у Риме плюс 24 градуса.